Бажаю здоров'я! В житті дуже важливо розставляти правильно акценти. От, наприклад, замість того, щоб купити нову машину, краще лагодити постійно свою кончену бджету. Оце називається неправильний акцент. Чи купити дружині щось дуже цікавеньке 1000 за 10 замість того, щоб полагодити джету. Це правильний акцент. Коротше, що я кажу, у нас сьогодні будуть правильні акценти. Це Sennheiser Accentum. Це молодша, така, скажімо, сестричка, чому сестричка, не знаю, не питайте, того старшого Momentum, просто Momentum, Sennheiser Momentum 4. Отже, це молодший брат Momentum 4, дуже якісний брат, за всього-то 7,5 тисяч гривень, який наче має класний TVS, класний звук, the класний New Incredible Sync Design і отак може робити сам по собі. За 7500. Але то таке. З вами Макс, ви на каналі Портативі. Сьогодні ми познайомимося з Sennheiser Accentum. Погнали! Перед тим, як познайомитися, я зніму жилетку. Бо мені щось дуже спекотно в ній. Все. Жилетку зняли і тепер можемо говорити, що у нас в комплекті поставки. Ми бачимо коробку в класичних кольорах від Sennheiser. Це завжди сірий, білий і синій. Ось такі Das ist gut, Sie benachtung Schulz, ich bin 17 Jahre alt кольори. Всередині у нас нічого, крім документації, кабеля і самих навушників. Навушники виглядають дуже схоже до того, що ми бачили в Momentum'ах останнього покоління. Ой, заговорився. І це дуже класно, бо вони сверх такі надто прозаїчні, надто стандартні, надто і ділові, і спортивні, і все разом. Тобто я про те, що ці навушники абсолютно підходять для будь-якої людини. Вони не мають ніякого яскраво вивраженого стилю, вони не мають якихось пестрих елементів. Вони просто чорні, вони з гарного софтаючого матеріалу, да, вони з пластику, але вони дуже зручні, вони мають це гибке оголов'я, вони на голові тобі волосся не віддьоргують, і ми дуже зручно користуватися. Що ми тут бачимо? Це той самий композитний матеріал, тобто пластик, який дуже, так знаєте, похабно обрізано. І за рахунок цього і досягається той самий фірмовий дизайн від Sennheiser. Ми тут бачимо мікрофони зверху, по боках ми бачимо мікрофони. Мікрофони слугують як для того, щоб розмовляти, так само і для ANC. Бо ANC як працює? Мікрофони чують отакий звук, його улавлюють і в противофазі вам дають вуші. Отак. І вам здається, що ви його не чуєте. Насправді ви його почули, але ваш мозок разом з мікрофонами все це перекрутив, і у вас отак працює Active Noise Cancelling, тобто активна система шумопоглинання. М'які, дуже м'які амбушури, які притискають вашу голову не надто сильно, але й не надто так, щоб тест Максима Співака не пройти. Бачите, тобто я можу спокійно в день робити 50 вправ, нічого мені не буде. Насправді жартую, але навушники про те, що можна з ними навіть жим лежачи робити, можна з ними, наприклад, присідати, я думаю, чому б і ні. Тобто, ой, не тією стороною. Коротше, все нормально, все, у мене ноги чисті. Навушники для того, щоб і спортом займатися, навіть бігати, не знаєте, якщо в Momentum'ах було досить напряжно бігати, і не тому, що я жирний, а тому, що навушники були великі. Можна бігати і, в принципі, навіть, я б сказав, комфортно. Далі, керування. Керування тут не сенсорне, і це, слава Богу, Христу народу, це хорошо, бо тут є кнопочки, у нас є тут гучність, у нас є перемикання треків, у нас є вимкнення і увімкнення навушників, і так само регулювання ANC і Transparency моду. Ці кнопки еталонні, вони маленькі, з приємним коротким ходом, ти їх нащупуєш одразу, от я зараз їх нащупав, просто без всяких питань. І всі знаходяться на правому вусі, і користуватися дійсно комфортно. Навіть якщо ти в рукавичках, ти зрозумієш, що де є і за що відповідає. Але єдиний недолік – це коли ти знімаєш, і в тебе тут грає «Москва згоріла, затонула, Москва попала на кормакулам», і воно продовжує грати. Чому? Тому що нема датчиків приближення. І це питання дуже дивне. В наушниках за 7,5 тисяч гривень я б хотів мати реально датчики приближення. Тобто це такі, коли ти просто їх зняв, і все, і музика стала на паузу. Вдягнув, музика продовжує грати, але цього тут нема. Ну, що маємо, то маємо. В навушниках краще сильно не ниряти в басейни, не ходити на гідропарк і все інше. Можна, можливо, трошки під дощ потрапити, але захисту від вологи по якимось там сверхстандартам тут нема. Тому, будь ласка, будьте обережні, вони не для того, щоб їх топити. Тепер про звук. Звук тут, на диво, дуже м'який, дуже... Не можна сказати, що він дорослий, але він десь якраз на грані вартості цих навушників, десь тут хоче вистрибнути до моментумів, до Sony WH-1000, але от трошки не дострибує. Але ти от такий сидиш і один трек прослухав? Ні, це точно рівень нижче, ніж моментум. Потім інший трек. Хірак, клас. Про що я кажу? Про те, що наушники неймовірно м'які. Той бас, він хоч і дуже артикульований, артикуляційний, от як вони там називаються, ти його надто точно чуєш. Той бас, але при всьому цьому він залазить на інші частоти. І от по високим, по середнім іноді є питання для такого класу наушників. Давайте трошки потреково я вам детальніше розкажу, в чому саме смак цієї музики. Є такий прекрасний трек, називається Dominic Fike How Much Is Fit. Він грає неймовірно круто. От прям от настільки круто, що ти думаєш, що в тебе десь там 200-300 євро на голові. Бо настільки м'яко, настільки якось детально, чітко, багато повітря навколо тебе. От супер. Але потім ти береш і вмикаєш щось типу, ну хай буде Slipknot. І тут ти думаєш, Slipknot чи Stone Sour, вибираєте якось, ти думаєш, блін, щось бруднувато якось, хотілося, щоб розділення інструментів було краще. Так, і тут ти розумієш, що наушники для інструменталу і для чогось дуже агресивного, натурального не сильно підходять, нормально, але от я б їх сильно не радив. Але потім йдеш і Breaking Benjamin врубаєш Diary of Jane, трек мій, один із найулюбленіших, і там є на 40-й секунді така бочка. І ти от на 40-й секунді, коли ти в наушниках не чітко це чуєш, от прям дуже розстраю. Хоча іноді таке буває, що і в топових наушниках там от не так звучить, як тобі б хотілося. От як в оригіналі воно має бути, розумієте? Тут воно як в оригіналі. От ти чуєш цю бочку настільки ідеально, настільки чітко і настільки на тому рівні, на якому вона повинна в тому треці бути, що ж такий, блін, почекайте, це ж ракешник, всі натуральні інструменти, справжні, не якась електроніка, але от з цим впораються вони просто ідеально. Йдемо далі. Depeche Mode в більшості треків, це 97%, ідеально, це навушники для Depeche Mode. Moderat так само. Обожнюю цю групу, обожнюю їх електроніку. І от на цих навушниках багато повітря, багато деталізації, дуже кристально якось це, знаєте, от запорошено тим самим якісним звуком. Також хотілося б відмітити, як погано тут грає Lynyrd Skynyrd. Одна з моїх улюблених груп. Дуже багато інструментів, дуже... Ця музика відноситься до тієї, на якій можна перевіряти прям от чіткість і якісність навушників. От тут, на жаль, є трошки бруд. Трошки бруд є і не кажу, що дуже погано, але от хотілося, щоб грало краще. Але так, як грає Depeche Mode, так, як грає той самий Everyone You Know, наприклад, так, воно все гасить. Тобто, про що я кажу? Я кажу про те, що навушники не ідеальні і навушники не рівні. Але вони для таких треків, які от особисто я в житті слухаю більшу частину часу, дуже ідеальні. І найголовніше, психоакустично вони працюють на високому рівні, що на вулиці ти класно чуєш за рахунок офігенного NC, але про це трошки згодом, через 30 секунд. І так само вони ідеально працюють ось тут, в повністю професійно ізольованій кімнаті від шуму. Тому треба вибирати свої пріоритети по звуку і розуміти. От, наприклад, для мене це майже топчик. От я не так часто слухаю якесь там сильне м'ясо, а коли слухаю, в принципі, мені цього вистачить. Але от то, з чим воно справляється на ура, це більшість моїх треків в плейлісті. Тепер, значить, ANC. Тут якась гібридна система, не сильно туди залазив, туди всередину і розумів, що це як, але за ці гроші я мушу сказати, що це найкращий ANC в великих навушниках. Навіть мені десь здалося, що Sony WH-1000X5, 4, неважливо, вони гірше по ANC. Мені також здалося, що Quiet Comfort останні, да? 45-ті. Ну, трошки якось спокійніше. Можливо, це до оновлення, але зараз це одні з найтихіших наушників. Але, мушу сказати, все ж таки звук в простої, оцей він трошки є. І до цього треба звикати, але тихо нереально. Transparency мод нереально. Також все чуєш краще, ніж якщо в тебе проблеми зі слухом. От юзай їх як цей апарат для слуху і все буде офігенно. Обов'язково треба залізти в додаток і подивитися, що там і як. Бо, по-перше, це оновлення системи. По-друге, ви можете налаштовувати еквалайзер, чого я нікому не бажаю. Не заходьте, не налаштовуйте еквалайзери в навушниках, у машинах, в комп'ютерах, в системах. Хай воно грає так, як задумалося, рівно, не треба. Можете еквалайзер собі, саунд-зони, фірмова фішка Sennheiser, тут є це, тобто ви собі отут студія влаштував, що був ANC, і там ось такий, не знаю, там дві рисочки, да, щоб не максимальний. На вулиці, коли я заходжу, там, я не знаю, гуляю з собакою, у мене максимальний ANC, коли я заходжу в метро, щось там інше. Це класно працює, і воно працює по GPS через ваш смартфон, тому от, ще з Momentum TV, по-моєму, перших це з'явилося, можливо і раніше, можете мене поправити, але в цілому кайф. Не додав, от я зараз це, якби, шмукаю їх трошки, і хочу сказати, що ось дивіться, оця частина, вона, бачите, вона сама по собі виходить. І це не є добре в наушниках за такі гроші. Мені, звісно, скажуть боси портативи, от що, дурак, нам ж продавати їх треба, але я ж чесна людина. Тому, от бачите, тут нормально, але все одно вилазить. Тобто от таке, от повністю закриті наушники, робиш отак, все вилізло. Бачите, як у старої жіночки. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Мікрофони. Давайте тестити мікрофони. Це що? Ого. А, до речі. Та я знаю, що треба речі. Connected. Супер. Хочу сказати, що пасивна звукоізоляція в них дуже також класна. Але давайте ми зараз затестимо мікрофон. Для тесту мікрофону ми використовуємо одну і ту саму доріжку. Класичний анекдот від співака Максима. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають: друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо? У тебе що, блат? А він каже: чому блат? Сістла. Отак записують мікрофони. Сказати, що дуже кльово, не можу. Сказати, що дуже погано, також не можу. Якщо ви в цих навушниках будете проводити бізнес-коли, нормально. Якщо ви в цих навушниках будете записувати треки, репчик якийсь собі в альбом, погано. Ну, тобто, зважайте, для чого вам, і для того собі використовуйте. Вайн то цей, який no connection. Чого це no connection? Що ти мені починаєш? Є вайн, то цей, коротше, ізоляція вітру, коли ти йдеш на велосипеді в цих наушниках, ну ти ж не ідіот, ти навряд чи будеш на них їздити, але різне буває, їдеш в таких наушниках на велосипеді, чи біжиш, вітер, кнопочку натиснув, вітер пішов. Працює, перевірено, класно. Тепер давайте про автономність. Це одне з найкрутіших, що тут є. Це 50 годин автономності, це 3 години від 0 до 100, як 3 секунди на моїй джеді від 0 до 100 колись буде, можливо, але це не факт. І за 5 хвилин ви отримуєте, пробачте, за 10 хвилин ви отримуєте 5 годин прослуховування музики. По автономності я ставлю 7,5 із 7,5. Це топова оцінка. Отже, Sennheiser Accentum. Sennheiser німці розставили акценти і зрозуміли наступне. Не треба людям навушники повністю перфекційні моментом, хоча й вони не повністю перфекційні. Народу треба щось таке, що буде програвати музику ідеально ту, яку вони будуть слухати кожен день. Хай то буде Moderat, Depeche Mode, так, Slipknot кожен день всі не слухають. І вони будуть мати ідеальний ANC і автономність. І вони так сіли, акцентом. І вони розставили правильно акценти, вони зробили класні навушники, яким я ставлю свої 7,3 і 7,5. Дійсно непогано. 0,2 я от ось за це. Сподіваюся, це моя розшатана вже конструкція, але я думаю, що воно так і буде. Але мушу сказати, що на користування воно абсолютно ніяк не впливає. Тобто воно у вас на голові зафіксувалось і все. Просто воно виїжджає, коли ви їх так тримаєте. А, ну, хотілося б ще бачити кейс в комплекті і щоб вони складалися. Вони не складаються. Ось так. Ми правильно розставили акценти, ви правильно розставили лайки, задонатили і підписалися на канал, якщо чого, цього, того, цього і чого не зробили. Всім дякую за увагу. З вами був Макс. Коліно щось болить. Присідав вже ж для вас і болить коліно. Дякую за увагу. Купуйте тільки перевірену техніку, тільки офіційних імпортерів. Бо сіряка стільки розвелося, а потім приходять і кажуть, чому в мене наушник не працює? Тому що ти купив на OLX, ідіот. Все, дякую за увагу. Бувайте.